В освітніх закладах Тересвянської громади дітей пільгових категорій годують за кошти місцевого бюджету. Це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти учасників бойових дій, чорнобильці, діти з інвалідністю з малозабезпечених сімей. У перспективі до цього переліку планують включити і учнів початкових класів, які виховуються у багатодітних сім'ях або сімей, де є лише один годувальник. А це ще півсотні дітей. Ще на початку другого семестру гарячий обід для школярів громади коштував всього 9 гривень 50 копійок. Тож рішенням сесії депутати громади вирішили збільшити вартість гарячих обідів для школярів наполовину. Якщо брати Тересянський заклад загальної середньої освіти, це 73 учні харчуються по пільговій категорії, 151 учні початкових класів по угодах, це батьки заключають угоди, діти теж харчуються гарячими обідами. І піднялося у нас, згідно рішення сесії, піднялося у нас вартість харчування, можемо сказати так, обіду до 15 гривень. Було у нас 9,50. У Тересвянській школі навчаються понад 1200 дітей. З них у школі обідає близько 270 учнів. Загалом харчується 200 дітей по угоді, 73 діти пільгових категорій. З січня місяця, починаючи другий семестр, у нас було харчування 9,50. Нереально ціна було вкластися. Важко і комірнику, і дієтологу було скласти ту меню. Знаємо всі, що за суму не можна вийти. Тому було депутатами, було підтримано рішення, запропоновано вартість обіду 15 гривень. Чесно кажучи, якщо так брати, не дуже розженешся з тими вимогами, які є зараз до того корисного харчування на діток, але покращити харчування нам вдалося. Звісно, для батьків, які платять за харчування дітей, ця стаття витрат збільшилася. Але, за словами директора школи, поки жоден із них не розірвав угоду із закладом освіти. У шкільній їдальні працюють кухарка, її помічниця та комірниця, яка перевіряє наявність продуктів та їх сертифікацію. Контроль за якістю харчування веде сестра-дієтолог. Каже, зі збільшенням вартості харчування у кухарів стало більше можливостей у виборі продуктів для гарячих обідів. Чи продукти надходять у ті їдальні якісні, чи вони відповідають усім санітарним нормам, і контролюю якість виготовлення їжі і також кількість виготовлення цієї їжі. І надаю всю інформацію на наявність дітей на цей день, наявність, скільки нам треба продуктів. У нас є перспективне меню на 10 днів, і з цього перспективного меню ми беремо страви, які ми будемо готувати, і ми то все зважуємо. Кухар кладе варити, вона варить, і я то все контролюю. Рекомендації нового санітарного регламенту щодо здорового харчування у школі вважають непоганою ідеєю. Але як їх застосувати до 15-гривневого ліміту на обід – питання риторичне. Чи стала кращою якість обіду після збільшення його вартості – запитуємо у сестри-дієтолога. Ну, по Клопотенку готувати ми не будемо, звичайно, але я рахую, що воно ліпше є, тому що ти маєш більше, якщо так можна сказати, творчості в цій роботі на рахунок продуктів. Тож, якими стравами годують дітей у шкільній їдальні Тересве? Діти дуже не люблять перші їсти, видно вдома так, або я не розумію. Люблять, що люблять дітка? Плов дуже люблять, салати різні люблять, булочки, тукан наш з сиром, звичайно, що то борщі люблять їсти. Ну, залежно рибу, м'ясо, м'ясопродукти люблять, діти харчуються відповідно, але не завжди ми можемо вгадати. Щотижнево, понеділок, п'ятниця в нас нарада з працівниками кухні, меню обговорюється, дивимося дійсно, що дитинка любить, отак і працюємо. У грудні минулого року в Тересвянську школу привезли нове обладнання та меблі для харчоблоку, але потрібна ініціатива спіткнулася на реаліях. Це, по-перше, і меблі, це, відповідно, посудомийні машинки, мікрохвильові, морозильні камери, холодильники, все те, що необхідне. На сьогодні я хочу казати, що ми практично пробували його підключити, але сама електропровідка не дозволяє, тому що вибуває в нас у щитку. Закінчиться навчання, в травні місяці будемо переобладнувати, будемо знову ж таки підключати це обладнання, але першу чергу зробимо електропровідку. Вартість харчування підвищили і у 4 дитсадках Тересвянської громади – до 35 гривень на день. Пільговиків тут теж годують або повністю за кошти місцевого бюджету, або наполовину. Є положення про дітей пільгових категорій, які діточки, які
звільняються від 100% відплати, 50% відплати – це приблизно 20-25 дітей по всій громаді, які звільняються відплати згідно положення про оплату, батьківську плату. Ми так, у кожному садику, у нас в кожному навчальному закладі, ми так казати, є у нас лікарі, є дієтологи, які дивляться за якістю харчування. Впродовж теми про оснащення харчоблоків, то, як запевняє начальник відділу освіти Тересвянської громади, усі навчальні заклади в основному забезпечені усім необхідним. Але є й проблеми, які потребують вирішення. Мало нас тривожиться Грушівська столова, дуже маленька, яка не може забезпечити дітей повністю, в повному обсязі. Мале приміщення, яке з року в рік залишається. Будемо думати, як би це в майбутньому якось чи розширити, чи побувати, чи здорові. Задачі є в Тересянському закладі. Умови теж більш-менш приятливі. Будемо казати, що і так само в Кримському. А по садочках у нас, слава Богу, все нормально. У селищній раді запевняють, прислухаються до пропозицій і зауважень батьків та громадськості, які звертаються з приводу якості харчування. Кажуть, вся інформація щодо закупівель відкрита. Угоди з постачальниками укладають директори шкіл. Вони ж і відповідають за організацію харчування в закладах. Для дитсадків продукти поки закуповують централізовано, але невдовзі і вони стануть самостійними у цьому питанні.